Вітаю усіх, в ефірі База Муз, програма, яка знайомить вас з новими рівненськими виконавцями або з іншими сторонами, ну, тих виконавців, які вже не зовсім нові, більш знані, але вміють показувати себе з не зовсім звичного боку. Просто зараз станеться саме такий випадок. У нас в гостях Річард Гурич, фронтмен доволі відомої рівненської групи, ну, відомої не лише у Рівному, але все-таки рівненської групи «Мангуст». Вітаю, Річард. Добрий день. Сьогодні ти у нас не Річард Гурич будеш, а просто Гурич. Розкажи трішечки, чим цей проект, ну, в твоєму авторському задумі відрізняється від того, що робить гурт «Мангуст». Ну, просто завжди мені подобалась не тільки рок-музика, а мені подобалась і поп-музика, і всі види поп-музики, і взагалі у мене батько меломан. І з дитинства я слухав і Бонієм, і, ну, що тільки там, такий от обсяг різних стилів і жанрів. І важко, наприклад, співати щось в одному стилі і туди впихнути всю музику, всю там стилістику різних пісень. Тобто, якщо «Мангуст» — це була така спроба щось на кшталт AC/DC зробити, да, то «Гурич» — це спроба зробити щось на кшталт Бонієм. Да, просто перед цим, перед «Мангустом» у нас була група, яка називалась «Аудіотрек», і ми всі стилі змішували. Там кожна пісня була, або зразу було там пару напрямків, або це була кожна стиль, кожна пісня в іншому. А тепер хочеться спробувати щось інше в стилі такому поп. Не всі знають, але багато хто там бачив світлини у Фейсбуці, таких вас, таких якихось мейкапах а-ля гурткіз, де ви там палили напалмом публіку десь там у Південній Кореї. Як це було? Чи плануєте туди вертатися? І що нового, скажімо, тобі як творчій особистості дав цей досвід? Це вже такий повністю кавер-напрям, тобто ти переспівуєш інших співаків. Що ви там грали? А ми там зовсім різне грали. Там в більшості була поп-пісні, таке цікаво було, поп-пісні в метал-брокс. Я ж так розумію, там гонорари за концерти на порядок інші, ніж там у нас, граючи там якусь авторську музику. Все-таки що крутіше? Отакий досвід грати кавери і отримувати за це такі якісь пристойні гроші? Чи все-таки хай і не такі пристойні, але щось своє робити і торувати якийсь свій шлях? От. Да, ну це таке важке. Порівняй ці дві паралелі. Важке питання. Це, мабуть, всі, які творчі особистості, які хоч раз щось писали своє, там, чи випускали якийсь там один альбом, чи якусь там пісню, і потім вони пішли співати кавери, наприклад, вони можуть це порівняти. Це зовсім, зовсім різне. Там ти отримуєш гроші, і навіть класно, що там люди там тобі там танцюють, плескають, і це там якийсь день народження, чи якийсь корпоратив, чи там просто клуб. І вони знають, що це пісня класна, і в твоєму виконанні це хорошо. Але коли ти співаєш своє, то це зовсім інше відчуття. Це ти дивишся на реакцію людей, яка те, все те саме робить, але під твоє. Ну, в тебе вже піднімається якесь таке відчуття самоповаги, що ти дійсно щось хороше зробив, раз людям подобається. Розкажи, що сьогодні виконаєш нам. Пісня називається «Come on». Це пісня про те, як часто бувають такі хлопці, які трошки так соромляться підійти до якоїсь там гарної дівчини. І це в цій пісні просто розмова самому собі, що він каже: «Давай, іди, підійди до неї, там, ну, нічого такого не станеться поганого, просто там попробуй». Така банальна поп-пісня. Отож, якщо вам давно подобається якась красива дівчина, ви не знаєте, що робити, База Муз каже вам: «Go Rich! Come on!» Thank you.
us as me way. We're trying to hide deep in my mind. What